Мої вітання, п'ятниця, кінець робочого тижня на часі Кременчуцькі новини. Залишайтеся з нами і ви дізнаєтесь про головні події нашого міста. У сьогоднішньому випуску дивіться. Кременчуцьких нафтопереробників привітали з професійним святом. Як подолати 2500 кілометрів на мотоциклі? Кременчуцькі полісмени затримали групу викрадачів автомобілів. Про це та інше вже за мить. Нафтопереробників привітали з професійним святом. До Палацу культури «Нафтохімік» прийшли святкувати працівники ПАТ «Укртатнафти». У їх числі заводчани, які тільки нещодавно навчились обробляти чорне золото. І досвідчені фахівці, які впродовж багатьох років розвивали і розбудовували підприємство. Лариса Миколаївна працює на заводі 35 років. Я завідуюча архівом в управлінні капітального будівництва. Мої обов'язки – прийняти документацію, видати підрядним організаціям і зберігати її на час існування, мабуть, заводу. Радуємося і хочемо далі працювати. Колишній працівник підприємства Леонід Михайлович вже на пенсії. Чоловік прийшов побачити рідний колектив і привітати доньку та зятя, які також працюють на «Укртатнафті». Я електромонтер електролабораторії «Защита електрооборудування». В одному цеху, на одному етажі, на одному місці 47 років. Мені так жалко було виходити, я чуть ли не плакав. Якщо б жити почати спочатку, я би точно так же почав. Пішли б на цей завод, пішов би на ту ж спеціальність і з тим же ж колективом. Кременчуцьким нафтопереробникам є чим пишатись, адже вони прикладають чимало зусиль, аби промисловість та економіка України зростала і розвивалась. Ми сьогодні єдиний нафтопереробний завод на терех нашої держави, який працює, і сьогодні він успішно працює. Ми сьогодні найбільший платник податків в Україні, ми входимо в п'ятірку кращих платників податку. І у нас є амбітні плани переробляти і 8 тисяч тонн в сутки і більше, для того, щоб сьогодні забезпечити ринок нафтопродуктів України нашої продукції. Привітав трудовий колектив зі святом перший заступник міського голови Володимир Пилипенко. На підприємстві відбувається рух. Рух куди? Вперед. Вперед до незалежності нашої країни, до незалежності нашого міста, енергетичної незалежності нашого міста. І все це робиться ким? Вашими руками. Щиро вам дякую за вашу роботу. Я бажаю всім вам міцного здоров'я, вашим сім'ям, миру та спокою, підприємству, економічного розвитку та стабільності, нашому рідному місту просто процвітання та бути екологічно чистим та гарним, найкращим містом в Україні. Зі святом вас, дорогі наші нафтопереробники! Приємним сюрпризом для усіх присутніх став виступ відомого співака, заслуженого артиста України Михайла Грицкана. Істею разом заспіваємо тихенько, тільки могла нам співати наша ленька. Марина Корнійчук, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Трохи більше місяця залишається до старту нового опалювального сезону, тож у комунальників нині гаряча пора. Житловий фонд готують до подачі теплоносія. Управляюча компанія «Місто для людей» розпочала підготовку ще у травні, а нині готовність мереж складає 92%. Ми війшли в завершальний етап. Ми все літо займалися. Перше – це підготовка елеваторів во всіх домах, елеваторних узлів, подачі отоплення на дома. Промиваємо очередной дом. Эти графики контролируются как нашей компанией, так и местным головой Малецким Виталием Алексеевичем. Проводятся штабы, проводятся нарады, на которых мы отчитываемся каждую неделю о проделанной работе. Упродовж літа елеваторні вузли ремонтувалися, утеплювалися, встановлювалось нове обладнання. Елеватори готові до здачі контролюючим службам, звітують в управляючій компанії. Тут ви бачите, от поміняні всі чотири задвіжки, які працюють на пуск води, і обратка там, і подача. Вот, і вже зроблена ізоляція, покрашена, от це завершальний етап нашої підготовки к зимі. Зараз ми робимо ізоляцію, от наступному, потім сусіди, теплоносителі, от цієї всієї пошкодженої, яка повреждена, ми будемо її міняти от на таку нову ізоляцію.
Наразі тривають промивки мереж, щоб труби опалення були чистими і тепло рівномірно розподілялось в оселях. Почали мити. 14 лет в этом доме живу и ни разу не мыли батареи. Поэтому у нас ранние подъезды практически не грели. Да, в этом году будет тепло. Промивають кілька разів, поки вода з мереж не стане чистою. Це свідчить про те, що труби і батареї очищені від осаду. Інспектори ж Полтаваобленерго контролюють цей процес і визначають майбутню подачу теплоносія. Замеряем количество и время промывки, потом считаем, сколько ушло теплоносителя. Тож мешканці можуть не турбуватися. Наступний опалювальний сезон розпочнеться без ексцесів і вчасно. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Сьогодні підбили підсумки оздоровчої кампанії 2018. Відзначається позитивна динаміка, кількість оздоровлених дітей зросла і становить 13 222 дитини, яких охоплено різними видами відпочинку. Важливим в цьому є те, що у нас діє програма часткового відшкодування вартості путівки для всіх дітей, які виховуються в сім'ях, не тільки для тих дітей, які мають певні пільги, а взагалі для будь-якої дитини, навіть незалежно від того, чи працюють її батьки, чи не працюють. Кременчуцькі дітлахи відпочивали в заміських, пришкільних, профільних таборах. Пільгові категорії отримали санаторно-курортне лікування, обдаровані діти, спортсмени та диспансерна група також оздоровились влітку, як за міськими, так і за обласними програмами. Позитивний ефект досягнуто завдяки компенсації вартості путівок з міського бюджету. Влітку 2018 року в місті Кременчуці працювали 25 пришкільних та 11 профільних дитячих закладів оздоровлення та відпочинку з денним перебуванням на базах загальноосвітніх, позашкільних закладів освіти, а також таборі праці та відпочинку. Третій рік поспіль в місті Кременчуці діє механізм часткового відшкодування вартості путівки. В цьому році сума відшкодування становила один прожитковий мінімум та складала 1944 гривні. Загальна сума відшкодування у 2018 році, яка з міського бюджету, була виділена 1 мільйон 542 тисячі 564 гривні. Директори таборів відзвітували про проведену роботу. Контролюючі служби відзначають, за період оздоровлення не було жодного випадку інфекцій чи харчових отруєнь. Заклади були готові. Медики підкреслили, у дітей, що відпочивали, виражений позитивний оздоровчий ефект. Підбиваючи підсумки літнього оздоровлення, члени штабу одностайні. Кампанія відбулась на високому організаційному рівні. Важливим є те, що ми кожного року приділяємо увагу оздоровленню дітей, що потребують особливої соціальної уваги та підтримки, і організовуємо цей процес для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з багатодітних сімей, з малозабезпечених сімей, а також для талановитих та обдарованих дітей. На завершення засідання кращих організаторів відпочинку було відзначено грамотами виконкому. В свою чергу вони подякували міській владі за всебічну підтримку і сприянні в оздоровленні маленьких кременчужан. Ми прийшли до вас із букетом квітів. Це дуже приємно, вперше таке. Символічні квіти, в центрі дитина. Вам з цими дітьми було і гірко, і солодко, і приємно, і вимірювання і було всяке, і запис, і лінієчка, там все, все. Так, щоб ви завжди так відверто, щиро і об'єктивно оцінювали роботу таборів. Дякую. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Угони автомобілів – звичне явище кримінального світу. Втім, відтепер у Кременчуці їх стане менше. Адже поліцейські встановили особи двох ймовірних автокрадіїв. Працівники управління кримінального розшуку Полтавщини спільно з поліцією Кременчука провели обшуки в оселях двох кременчужан, раніше судимих. Чоловіків обґрунтовано підозрюють у скоєнні незаконних заволодінь транспортними засобами. Наразі доведена причетність двох раніше засуджених осіб до вчинення чотирьох епізодів незаконного заволодіння автомототранспортом, розпочато кримінальне провадження за статтею
289, частина 2 Кримінального кодексу України. Ведеться слідство. Тільки вас заселили один на розборку, на металолом, остальне все порізали і в другий город везли. Поліція перевіряє їх на можливу причетність до інших аналогічних злочинів на території Кременчука та району. За скоєне злочинцям загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини. Солодкий Кременчук повертається. Наймасштабніший фестиваль відбудеться у нашому місті вже втретє. Цієї осені загальноміський захід проводитимуть з 22 по 23 вересня. На площі Перемоги близько 100 виробників солодкої продукції представлятимуть різноманітні смачні ласощі – випічку, цукерки, шоколад, тістечка. Слава про популярний кременчуцький захід шириться далеко за межами міста. Тому брати участь у ньому бажають не тільки місцеві підприємці, а й виробники з інших міст України. Цього року до нас в гості приїдуть кондитери з Полтави, Харкова, Києва, Дніпра. Багато підприємств громадського харчування, торгових марок, які будуть представляти солодощі різноманітні, це і халва, і печиво, кондитерські, борошняні вироби. У нас в цьому році багато буде брати участь хлібозаводів, один із них, який також новий відкрився і на території міста Кременчука. У нас беруть участь міні-пекарні, ну і, звичайно, буде представлений солодкий Кременчук різноманітними майстер-класами. Будуть наші майстри представляти, медоварів дуже багато. Які саме сюрпризи чекають на містян, поки майстри солодкої справи тримають у секреті. Але відомо вже те, що цього разу вони презентують нові смаколики, які кременчужани раніше не куштували. Такі, як смажене морозиво буде. Це новий вид продукції і багато інших. От нам обіцяють якраз наші іногородні учасники, що будуть якісь новинки. Будуть пряники, пріорільські. Ми не знаємо, що це таке, але сподіваємося, що це дуже смачний виріб. Тож, слідкуйте за нашими новинами і дізнайтеся ще більше подробиць про підготовку до наймасштабнішого фестивалю солодощів. Марина Корнічук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Мрієш бути психологом? А ми знаємо, як це здійснити. Вже вкотре Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського радо відкриває двері для студентів-першокурсників спеціальності психологія. Вже близько 10 років Кременчуцький національний університет випускає кваліфікованих спеціалістів за спеціальністю психологія. Зараз дана спеціальність набуває великої популярності серед молоді. 2 роки тому ми відкрили магістратуру спеціальності психології та магістратуру спеціальності освітні педагогічні науки. В університеті хороший творчий колектив, у нас працює 4 доктори наук, у нас 5 кандидатів наук, творчий колектив, який спрямовує студентів на наукові пошуки. Стати психологом може кожен бажаючий, який успішно складе зовнішнє незалежне оцінювання. Також є можливість вступу на 2-й курс після закінчення коледжу за результатами фахової співбесіди. Окрім цього, на базі кафедри проводяться засідання школи юного психолога. Це ті школярі, які бачать себе майбутніми психологами, а також ті, хто хоче підвищити рівень своєї психологічної культури, отримати знання по психології спілкування, покращенню взаємостосунків. Ми почали роботу психологічних курсів, на які запрошуємо всіх бажаючих. У нас є програма «Світ психології», яка орієнтована на людей, які не мають психологічної освіти. З початком нового навчального року студенти-першокурсники активно засвоюють нові знання і діляться враженнями про обрану професію. В першу чергу я хотіла узнати саму себе, узнати, що я можу, що я хочу. Чего, что у меня в голове, познать себя. И потом в будущем, возможно, помогать людям. Выбирая между Полтавой и Кременчуком, я подавала заявление еще и в Полтаву, то Кременчук как-то мне показался роднее, и я решила остаться здесь. Самым первым решением это было желание видеть человека насквозь, понимать людей с полуслова и, тем не менее, выбирать для себя нужные знакомства и полезные для себя. Безумно нравится, это как минимум новая атмосфера, новые люди и... В каком-то плані навіть життя з чистого листа. Тетяна Шкурапет, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Київ, Кременчук, Полтава, Харків, Одеса, Бердянськ. Це лише деякі з міст, якими пронесеться киянин Дмитро Мельник на своєму байку. Хлопець вирішив відправитися у подорож Україною на своєму вірному залізному коні. Він вирішив довести всім, а в першу чергу самому собі, що зможе витримати нелегкий шлях у 2500 кілометрів. Я вирішив за мінімум купити мотоцикл і поїхати на ньому по Україні. По суті, це як такой эксперимент, можно ли путешествовать за минимальные деньги. Из вещей я с собой взял палатку, горелку для того, чтобы готовить еду, теплые вещи, то есть это минимум вещей, и кучу инструментов, потому что непонятно, что с этой техникой делать, если она поломается. Ночую я в палатке, в спальнике на каремате. Мое питание составляет это каши, то, что я могу купить в магазинах, там какое-то мясо. Свого побратима по моторуху у Кременчуці зустрів президент байкерського клубу «Рейвенс» Роман Ахмоєв. Лицар доріг ділиться, що він завжди відкликається, коли мотоциклістам потрібна допомога. Вийшли на мене знайомі в Фейсбуці, тобто об'яснили, розказали історію про те, що парень із Києва їде в путешествие по Україні, а ми, як видимо, теж мотоциклісти, інтересна тема, тобто їде повністю по Україні, там 2,5 тисячі кілометрів, попросили оказати йому можливу допомогу, якщо така понадобиться, встретить, как-то объяснить тут по городу, то есть будет проезжать через Кременчук. Димону, собственно, ветра в спину попутного, и дабы, я же говорю, он нигде не падал, то есть чтобы все пучком у него прошло гладенько, и все супер будет. Сам же мандрівник ділиться, що враження від подорожі неймовірні. Романтична атмосфера безкрайнього шляху, неочікувані, але приємні зустрічі та ночівлі під відкритим небом запам'ятаються на все життя. Впечатлення тільки положительне, тому що я взагалі офісний працівник, і коли я сидів на місці, мені було дуже некомфортно, хотілося рухатися. А зараз у мене є можливість виїхати на бездорожжя, десь упасти, заїхати в якусь горку і просто тягати мотоцикл на собі. І таким образом кайфую просто від життя, від того, що відбувається, путешествую просто. Антон Воробйов, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини. І про погоду. Завтра синоптики прогнозують дощ. Нічна температура повітря плюс 19, денна плюс 20, плюс 21. На сьогодні це все. Приємних вам вихідних. Адже у вас є можливість взяти участь у спортивних заходах та відвідати етнофестиваль «Демет». Ми ж з вами зустрінемось у понеділок на телеканалі «Кременчук».